35 тисяч доларів – це багато чи мало? Очевидно, що питання для кожного індивідуальне і однозначної відповіді на нього немає. А от у скільки можна оцінити свою власну дитину? Я думаю, усі адекватні люди скажуть, що діти безцінні, і особисто я навіть замислитись про продаж своєї кровиночки не зміг би. Тому жодне пояснення жінки, яка примудрилась виставити на продаж власного сина, мені важко сприймати як аргумент. Уявіть, жителька Київщини проміняла свою дитину на 35 тисяч доларів. Маленького рідного сина вона виставила на продаж. За свою дворічну дитину мати взяла 35 тисяч доларів. Покупця знайшла сама. Як тільки отримала гроші, її затримали. Зловмисниця до останнього хотіла бути впевненою, що сина їй більше ніколи не повернуть. Наполягала якнайшвидше скласти угоду. Я писала розписки. Те, що я не буду претендувати на дитину в дальнішому. Що за ріка? Мені його ім'я вчитися. Мій рідний син. Жінка з дитиною мешкала у місті Васильків Київської області. Там поліцейські її затримали. За виручені кошти 22-річна мати хотіла здійснити свою давню мрію – піти на танці. А ще дитину винила у своїх негараздах. Мовляв, саме через сина посварилася зі своїм співмешканцем. Ситуація в сімейному житті – це дуже довга історія. Спочатку ми проживали з чоловіком у його батьків. Пізніше ми зняли будинок, півбудинку, а пізніше я поїхала до себе додому, на свою квартиру. Правоохоронці кажуть, затримана була далеко не ідеальною матір'ю, вела аморальний спосіб життя. Зі співмешканцем вони сварилися, також він її бив. Звинувачувала у цьому маленьку дитину. На сьогоднішній день вона затримана в порядку статті 208. Вирішується питання щодо подальшої обрання запобіжного заходу. Дитинка не передана в соціальні служби, зараз знаходиться саме там. За скоєний злочин жінці загрожує до 15 років за ґратами. Нагадаємо, за 2017 рік це далеко не перша спроба матерів продати свою дитину. Аналогічний випадок був і у Запоріжжі. Тоді жінка навмисно приїхала з Києва. Своє новонароджене немовля вона оцінила у 7 тисяч доларів. Продала ребенка. Продали ребенка? Да. А це вже Львів. 1 червня, в День захисту дітей, поліцейські приголомшили громадськість, прозвітували. Затримали матір, яка намагалась продати власну новонароджену дитину. Склала й ціну за малюка – 3 тисячі доларів. Затримали 20-річну студентку, як і усіх попередніх, на гарячому. Щоправда, жінка запевняла, мовляв, хотіла не гроші, а кращого життя для малюка. Я це зробила, тому що хотіла, щоб моя дитина була в хороших руках, тому в мене немає можливості його виховувати. Як би там не було, за торгівлю людьми українським законодавством передбачене суворе покарання.